Оксана Руденок – власниця туристичної фірми. Любить мандрувати, спілкуватися з людьми та посміхатися їм. Так, доброго ранку. Доброго Вітаю ранку. В нашій ранковій студії. Отже, сьогодні у нас така тема важлива, тому що з 15 червня все ж МОЗ оголосило, що відкривають потроху сполучення, так, можна буде виїжджати за кордон, але як це буде от після карантину, які правила, що от сьогодні хотілося б дізнатися від вас, тому що це хвилює, чи планувати відпустку за кордоном, чи планувати у своїх місцях в Україні. Отже, які правила тепер будуть для того, щоб подорожувати? Ну, кожна країна приймає різні правила. Якщо країна оголосила, що вона готова нас приймати, але нам потрібно, щоб нам оголосили, що нам можна в ту країну виїжджати з України. Тому перспектива потихеньку, кожен день є різні новини, кожен день щось додається, щось коректується, але я думаю, туризму бути і як в Україні, так і за кордон. Що відомо, які вже країни відкрилися для України, для туристів? Ну, в першу чергу це буде Турція, думаю, що скоро Греція, Албанія. І далі вже буде Болгарія, і там вже будемо подивитися, коли вже буде трошки більше новин від, ну, з Єгиптом ведуться переговори. Думаю, що потихеньку включається все. А чи вже планують миколаївці відпочинок за кордоном? І як вони їм варто готуватися до цього? От які засоби із собою брати? Як планувати і брати квитки на літаки? Тому що от дистанція, захисні маски, от як це все буде зараз? Ну, кажуть, береженого Бог береже. Якщо навіть не буде об'явлено, щось візьміть, тому що всі засоби транспорту, самольоти, готелі, всі рецепшени будуть забезпечені засобами, такими як антисептики і градусники. Ну, я думаю, що кожна людина захоче зберегти своє здоров'я в першу чергу, тому в кожного в сумочці є. Зараз ми вже привикли, карантин нас дуже змінив. Я ніколи не думала, що, наприклад, я зможу ходити завжди в сумці. Кілька масок, зазвичай одна лишня на когось, вдруг комусь потрібно. Ну, змінив світ, це коронавірус, і ми трошки стали більше самоорганізовані. І я думаю, що якщо у вас буде в сумочці і доповнительно, то це не помішає. Це не завалить. Так. Отже, чи подорожчають подорожі? Тому що багато стосовно цього питання навколо інформації, поки готувалася, дивилася, що деякі кричать, що так, подорожчають, тому що туристів стало менше через карантин? Я не думаю. Наразі я думала, що після карантину в Україні трошки спростять систему цього збору курортного. Думали хоча б половину або поки відмінять на цей сезон, тому що готельєри, бази відпочинку – це дуже накладно. Вибачте, якщо готель коштує 100 гривень і заплатити 25 курортний збір, і якщо готель 1500, теж 25 гривень – це нечесно. Угу. Я думала, що за цей період якось зміни, підхід якийсь знайдуть інший для того, щоб, по крайній мірі, для українців не було цього збору. Але ну, що маємо, то маємо. Країна поки залишається в тій цінній політиці по минулому році. Ну, а за границею будемо дивитися, все в онлайні є. І я думаю, що все рівно будуть і гарячі путівки, і все буде, як завжди, добре. Тот, хто планував відпочивати, він собі знайде можливість відпочити. Угу. Які країни ще закриті, можливо, і не відкриються навіть до осені? Ну, Америка точно до осені не відкриється. Ну, ми написали в своїй групі країни, які відкриваються з якого моменту. Але в мене немає такої повноцінної інформації, в які країни відкриють українцям виїзд. Uh-huh. Тому кожен день різні новини. Наразі зараз перше, що є, це Турція. Так, тому готуйтесь до того, що планувати, треба якось на найближчий час дивитися інформацію, слідкувати за нею, тому що дійсно все змінюється, ситуація в світі із коронавірусом також незрозуміла поки що, тому краще, напевне, подорожувати по Україні зараз. От, як і у нас говорили також у відеопиту,
опитуванні наші гості також, вони казали, що поки що мандруватимуть Україною і Миколаївською областю. Що б, можливо, порадили і як взагалі цей туризм зараз розвивається? Ну, тільки відкрили, тільки дозволили подорожувати спочатку по району, маса турів людей зацікавило. Ми створили кілька маршрутів нових, те, що раніше було, але його ніхто не замічав, сталося. Наприклад. Зараз після карантину просто, напевно, так, так це була така, як тоска, як то, по турам, виїздам за людьми. Основне, люди скучають за людьми, це теж саме головне. Це є, так. Так, потім вже по області б дозволили переїжджати, стали ми їздити по області, але вже от на ці свята, на вихідні, у нас вже є тури по Україні, вже залізничні квитки продають, тому це вже добре. Залізниці продають квитки. Як буде переміщення саме в потягах? Чи в потягах, коли відкрили продажу квитків, було по 2 в купе, але зараз вже є по 4. Тому я думаю, що будуть повністю загружені поїзди повністю. Але є один нюанс, хто хоче подорожувати цим літом, треба подумати заздалегідь, тому що білети, залізничні квитки продають за 90 днів. Не так, як раніше, за 45, якщо появляється потяг, його зразу викупляють і потім вже неможливо буде поїхати. Так, тому готуйте до цього. Ну і хотіла б від вас почути також пораду, все ж в області в нашій. Якщо хтось планує відпустку і хоче десь класно відпочити, не за кордоном, а в наших краях, от, яке місце найкраще для цього? Щоб я порадили? Не знаю, мені подобається буквально все. Я дуже люблю і Кімборн, і Тілігул, і Ольвію, Коблево, Рубаковка. Кому що потрібно, в нас є все. От іменно в Миколаєві не треба їхати тисячі кілометрів, щоб щось побачити. В нас є і гори, і море, і річки. Тому подорожуємо в Україні, подорожуємо в Миколаєві. Дуже цікаво буде, якщо до нас будуть їхати інші регіони. Це раді цього ми працюємо, щоб донести цю всю красоту. Не тільки від туроператорів і агентств залежить це залежить від кожного з нас. Якщо ми хвалимо своє місце, де ми проживаємо, звичайно, людям буде цікаво, вони приїдуть. Тому давайте відкривати наші місця, дізнаватися про них і не забувайте про безпеку. Маска, антисептик має бути разом із вами десь в сумках або в рюкзаках, як ви будете подорожувати. Я вам дякую. Дякую за цю інформацію. Оксана Руденок, власниця туристичної фірми, сьогодні була у нас в гостях.